Сьогодні День Збройних сил України. Це свято, встановлене Верховною Радою 6 грудня 1993 року. Дата пов'язана з прийняттям 1991-го закону про Збройні сили України. За повідомленням Міністерства оборони, з нагоди Дня Збройних сил відомчі відзнаки отримують близько 1000 військовослужбовців, які виконують завдання у зоні АТО. У Луцькому в Палаці культури відбулися урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Детальніше про це у наступних випусках новин. Після Революції Гідності та бойових дій на сході України розпочалася нова сторінка у Збройних силах України. Поліпшення матеріально-технічної бази, осучаснення зброї, формування боєздатної армії – такі перші результати проведення реформ. Військові зуміли захистити власний народ і відстояти незалежність держави. Тетяну Воробчук, старшого солдата 14-ї бригади, ми зустріли на сходах Луцького військового госпіталю. Я повернулася наразі з зони АТО. На даний момент перебуваю на лікуванні в госпіталі, тому що погано почуваю, ніби як на реабілітації. Дівчина уже 2 роки служить у Збройних силах України. Я бачу на вашій шиї на ланцюжку медальйончик. Він якийсь особливий? Ну, такі це як смертники кажуть, нам вручили їх кожному військовослужбовцю, які потрапили в АТО. Звісно, він мені дорогоцінний, тому що я йшла за покликом серця і душі, дійсно просто добровольцем, щоб допомогти. Я прийшла і казала, можливо, ці 2 роки допоможуть хлопцям якось. Ці тендітні руки виконували досить важку і зовсім не жіночу роботу у зоні АТО. Мені байдуже було, що робити, як. Я і дрова рубала, і складала, і носили. Звісно, було важко, тому що було всілякі умови. Зброєю і збройником, з цією важкістю, і на стрільби ми від'їжджали. Тобто все робиш абсолютно як чоловіча стать. Збройні сили України, як і вся держава, пишаються такими представницями прекрасної половини людства. Тетяна – це приклад мужності, жіночності і водночас поваги.